Юні спортсмени Івано-Франківської громади вшанували пам'ять 16 полеглих героїв України. Відбулися змагання з кікбоксингу та тхе-кван-до серед дітей у трьох вікових категоріях – від 6 до 17 років. На змагання запросили родини загиблих воїнів ЗСУ з Івано-Франківської громади. Їм вручили пам'ятні медалі з фотографіями героїв, які віддали життя за волю України. Такі заходи, переконаний радник міського голови Івано-Франківська з питань фізичної культури і спорту Андрій Данищук, допомагають виховувати патріотичну українську молодь. Сьогодні у нас відбувається традиційно два турніри з тхе-кван-до і з кікбоксингу. Це вже практика поширена у нас, ми вже вдруге проводимо турніри під одним дахом з двох різних видів спорту. В принципі, вони десь перегукуються, поєднуються, тому спортсменам легко виступати. Особливістю цих турнірів є те, що ми присвячуємо їх пам'яті полеглих захисників та захисниць України. В минулому році ми провели 4 таких турніри, в яких вже згадали 108 полеглих героїв. Сьогодні юнацький спорт в Україні через війну переживає не найкращі часи. Голова Івано-Франківського міського осередку тхе-кван-до Сергій Данищук каже, що за останні роки кількість спортсменів зменшилася вдвічі. Наші люди виїжджають за кордон, і багато спортсменів зараз вже проживає і навчається у мене за кордоном. Є, правда, спортсмени, які приїхали з Східної України і зараз тренуються на нашій базі, і разом з нами зараз будуть їхати на чемпіонат України по кікбоксингу і на турніри по тхе-кван-до. Тобто, звісно, якщо до війни у мене було 170 спортсменів, то зараз лишилося 70. Загалом в змаганнях взяло участь близько 100 дітей. Переможці турнірів з обидвох видів спорту візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях.